Отже, друзі, увага! Увага! Зараз буде маленьке прохання, ви його виконаєте, і буде магія, буде меджик. Ви зараз скажете, хором запам'ятовуємо, Сашко, скажи нам цей номер. 3-4. Ну чого ви кричите? Та скажу я вам, скажу. Пані та панове, друг фестивалю «Шефест». Один з найкрутіших українських гуртів. Гурт, номер якого є номером всього того, що ми з вами любимо. Це підтверджений знак якості. Це найкрутіша українська музика, яка піднімає, як колись Тарас Григорович, від сну. Танцюйте багато! Покажіть, яка ця публіка в Моринцях на сцені номер 4, 8, 2! Просять 482 оплески ще дати. Всім привіт! Поїхали. Ані. Ми не загубились, ми знаємо день і час, і це нам не наснилось, вона просто живе в нас. Вона просто віче в крові, просто п'ятає вулиць. Якщо ти чукав в серці, ніколи не зможеш. Yeah.
разом з вами. Вона просто тече у крові і просто б'ється як пульс. Якщо ти відчув то у серці, то ніколи не зможеш забути. Yeah.
Я чув, що на цю планету під назвою Україна хлопці прилетіли з Марсу. Ні, з Марсу. А дівчата? Давайте, 3-4. А де вони всі зустрілися? Ше-фест! Венера з Марсу! Читаєш Барнса, чекаєш ти, сумую я, а за вікном весна, тож ми з тобою, бейби, Венера з Марсом. І ніхто не знає, що між нас буває. Венера з Марсом. Ей! І ніхто не знає, що між нас буває. І твоя рука на моїх губах. Боже, які ж ви запальнички, а? Знаєте, шановні хлопці, шановні чоловіки, шановні мужчини, що є одна непреложна істина. Якщо в тебе є кохання, і це кохання дома тебе чекає з борщем, то все в тебе зашибісь. Коли вона поруч? Одразу все діє, мій механізм шалено радіє, і низ живота приємно тепліє, і в понеділок голова не хворіє, коли вона поруч. We'll be right back.
вивчаємо пір, Вакарчука. І слуги народу перестають красти. У поліцейських завжди тремтять ноги. І всі музиканти гуртів Тартак, танок на Майдані, Конго, Океан Ельзи. Монатік, є же з ними, є же во ім'я Отца і Сина і Святого рок-н-рола. Грають як боги. Дівчата, дякую, що ви поруч з нами, з пацанами! Коли вона поруч, коли вона поруч, коли вона поруч, коли вона поруч, разом! Коли вона поруч, коли вона поруч, коли вона поруч, коли вона Дайте, будь ласка, гітаристу гітару в монітор, врешті-решт. А мені, будь ласка, верхню клавішу. Будь ласка, поцілуйте нашого звукорежисера, дівчата, що поближче там. Так. Пропозиція не пройшла. Ну нічого, хорошо, дякую. Друзі, наступна пісня, вона присвячена надії. Нашій українській надії, яка ґрунтується на нашому українському духу, який саме тут, на Шефесті, з року в рік культивується. Фестиваль, який має на меті згуртувати людей, які цікавляться українською культурою, людей, які хочуть побачити нову українську культуру, і людей, які творять нову українську культуру. Добрий ранок, Україна! Палаючи вогнем своїх серця, ми маємо забути слово жаль. Тримаючи, тримаючи долю в своїх руках, ми знаємо, чи знаємо, що вірно.
маємо, чуєш? Ми маємо стати самі з собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина часто кави і молока. Добрий ранок, моє в житті, прокидайся, Україно. Захищати, оберігати, це означає любити, дарувати радість, з тобою радіти, це те, що означає любити. Любити значить прощати і про все, як я сприймати. Для мене ти люба й кохана, а для когось рідна мати моя. Ти ночей не доспала, і водила мене. Мальорка! Ви круті. Дякую вам. Дякую! Добрий ранок, Україно! Прокидайся, вже мала! Я не ту, тобі єдина! Часу кави і молока! Добрий ранок, Україно! Все, що є в моєм житті! Прокидайся, Україно! Час ставати! Дякую тобі, Шефест, за цей подаруночок на мій день народження сьогодні. Я просто перед концертом всім дівчатам роздав номер своєї карточки, вони зараз пацанам передадуть, будь ласка. І по 100 гривенчиків, будь ласочка, скиньте мені, хорошо? Всі гроші підуть на благочинність, благу діяльність. Всі гроші підуть на підтримку, друзі, українських музикантів, мене, будь ласка. А це правда, що наші фесті люблять рок-н-рол? А це правда, що наші фесті люблять рок-музику? Тримайте трили! Let it go.
деякі товариші, які нам зовсім не товариші, які знаходяться далеко за перебрігом, вони рішили колись, що ми просто бидло, і ми не нація, і нас можна взяти голими руками. Але ми, українці, Україна довели, що це не так. Ми доказали, що ми нація, ми гідні своєї країни. Давайте всі руки добре. Бо ми гідні своєї країни. Новий сценарій. Бачу, бачу власний крила, повників, де вони жили. Має стати моєю цілю, але не кіле, я не кіле. Бачу, бачу власний крила, повників, де вони жили. Має стати моєю цілю, але не кіле, я не кіле, я не кіле. А тут правда є справжні чоловіки. Дівчата, скажіть, тут є справжні чоловіки? Тоді, будь ласка, запросіть їх зараз танцювати. Бо ви, дівчата, для нас дуже важливі! Повірте нам! Краще за всіх, мені інше не треба. Люблю тебе, з тобою кохана, бачив я неба. Хочу кохана, прокидатись на рано. Хочу я тільки тебе, в ліжка тобі приносить снідано. Ти для мене так важлива, цьому світі так можливо. Час дивитись до білочі і любити скільки мочі. Ти для мене так важлива, ти певна жило, і не спати цілої ночі, цілувати твої очі. Люблю тебе, хочу з тобою бути завжди. Люблю я тільки тебе, все, що я маю, хочу віддати тобі всі разом. Ти для мене так важлива, в цьому світі так можливо. Час дивитись тобі в очі і любити. Ти для мене так важлива, бачити тебе наживо. І не спати цілої ночі, цілувати твої очі. Але давайте всі достанемо ліхтарики на телефонах. Всі достали телефони, включили ліхтарики, давайте! Всі-всі-всі! Галерка! Супер! Давайте! Оп! Оп! Люблю і
я тільки тебе. Ти для мене так важлива, в цьому світі так можливо. Бачили, як це красиво. Знаєте звідти, як це прекрасно. Дякую вам. Поплескайте собі. Хлопці, я закликаю, давайте цінувати наших українських дівчат, бо вони варті того, щоб отримувати найкраще. Якщо ви згодні зі мною, чоловіки, будь ласка, поплескайте. Дівчата, мовчіть. Знаєте, десь 20 років тому ми репетирували в маленькому підвальчику в Одесі на вулиці Маразлі, недалеко від парку Шевченка, біля Чорного моря. І до нас зайшла одна людина. Я спочатку не повірив, але це був Сашко Положинський. І вже близько 20 років ми товаришуємо. І от буквально 3 роки тому так сталося, що ми зробили спільну пісню. Вона називається «Не забувай мене», а деякі знають, вона на ютубі написано, що вона «Попелюшка». Тому вам великий привіт від Олександра Положинського! Шофесту! «Попелюшка»! Тартак фіт номер 482! Ну дайте галас! Ей! Я попелюшка із балу, ти від мене тікав, мабуть, занадто заграла свою закручену гру, тобі всього було мало, мене потрохи ламав, сама від щастя стрибала, мов кенгуру. Та як це часто буває, раптом приходить попіль, і вже стосунки немає, як і немає весіль. Мене чомусь не тримаєш, а я чомусь не тону, а далі знову виталя. Шворку припнути, не мов слухняного пса. А я все переплутав, розплів заплітані плуга. Та вся ця справа роздута, не мов кусила оса. Немали краплі жалю, твоя заточена жал. І хоча й досі люблю, ти любов зневажала. Шаманиш, манеш, вабиш, то вже до мами моя. А далі знову вітаю. Обережно, хлопці, робіть правильний вибір. Це дуже небезпечно, кохання. Ей! Я так хотів ще змінити. Та ти була завжди сердита. Ай! Ти навік наняла бандита.
щоб мене трохи провчити, чи ти не знала, що то усю любов обламала, що проплатила гарячим, би знала всі наші сварки, всі наші скандали. Нема різниці, хто зі жака пошив рукавиці. І подяти не лише дівіться, тим більш підкладати під власні сітниці. Пускай журавля, тримайся ницю, не плюй в кільницю. Власне добиться, не кидай камінь, не пливи за бою. Головне, не заяба. Дякую, ви кращі! Друзі, ми називаємося номер 482, і наша назва бере підходження від перших трьох цифр штрих-коду товарів, які зроблені саме в Україні. 482, пляшечка, тістечко, все, що завгодно. Все, що виробляє Україна, це 482. Але знаєте що? Наша країна в цьому році святкує 30 років! І ми хочемо зробити невеличкий подарунок разом з однією дуже хорошою дівчинкою, яка дійшла до фіналу в «Голосі країни». Її звати Вікторія Ягіч. Да. Це наш з нею такий от подарунок оригінальний, тому що це original rock version «Славня України». Ми на мету мали зробити якусь альтернативну версію для того, щоб просто драйвонути, кайфанути. Це наше бачення. Ми любимо наш гімн, ми його поважаємо, шануємо, але нам дуже хочеться, щоб його можна було співати. Всі три заспіви просто співати біля... не знаю, кастрика, просто вдома під гітару. І як це вийшло? Я думаю, що багато хто з вас бачив це. Дякую, дякую, давайте, не шкодуйте. Я думаю, що ви будете співати разом з нами. Це дуже просто, дуже кайфово. Готові? Поїхали. України ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. На-на-най-най, всі разом, на-на-най-най, у своїй сторонці, на. Браче, бій кривавий, лісяну до дону, в рідним краї панувати. Не дамо нікому, чорне море ще спікнеться. Тільки прозрадіє, ще у нашій Україні доленька розбіє. Завзята, праця щира, свого ще покаже, ще у нашій Україні пісь гучна розв'яже, Закарпати відіб'ється, з гомолинськими степами України слава стане!
на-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 
Секундочку, давай играем, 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 играем. Я хочу еще на-на-най-най. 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 А зараз тихо. Душу тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми братя. На-на-най. На-на-най-най. Вікторія Ягіч, номер 482, альтернативна рок-вершн! З днем народження, Україно! Дякую, дякую. Угу. Так, друзі, ну а тепер питання на пляшку пива. Не буде цього питання. Це був безалкогольний фестиваль, але... Братику, я знаю, що ти живчик. Молодець. Я бачу, як ти все у тебе все зашибісь. Дівчата, обережно, він живчик. Друзі, хто знає, який самий відомий, самий гучний, самий популярний український тост? А давайте зараз поплескайте собі, ви молодці! Давайте його заспіваємо разом. Я кажу, будьмо, ви відповідаєте. Хорошо? Не поспішайте. Готові? Готові! Чого ви кричите так? Що? Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Красунчики! Красунчики! Друзі, от ми будемо зараз співати пісню. Щоб ви от приспів співали от так же ж голосно. Домовилися? Блін, ну це просто... Я Волинь, я Донецьк, я Дніпро. Братик за братика, бро за бро. Кропивницький, Вінниця, куди ж ми без Одеси? Українські є дівчата, то справжні є принцеси. Гей, Суми! Гей, Луганськ! Гей, старенький Львів! Жінки! Come on! Любіть чоловіки, Ужгород, Житомир! З нами буде рівне! Дай Боже добрим людям, все буде позитивне! Як вечірки апогей, всі співають гей, гей! Готові! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей! Будьмо, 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 будьмо! Чернігів, Черкаси, також Черніці наповнюють бокали, бокали до країв. Миколаїв, Запоріжжя, Святая Полтава. Героям разом, разом співають! Слава, слава! Тут Тернопіль, тут Київ, тут Івано-Франківськ. Ти самий драйвовий! Ти розберись! Крим, Хмельниччина, Харків, Херсон! Щастя, здоров'я! Співають в унісон! Як вечірки апогей, всі співають гей! Готові! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! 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 Будьмо, будьмо, будьмо! Hey, hey, hey! Будьмо! Будьмо!
будьмо! Hey! Будьмо! Hey! Будьмо, будьмо, будьмо! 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 Будьмо, будьмо, будьмо! Пострибаємо трохи. Хотіли, щоб я стрибнув. Джампінг у небеса, знайдеш свою любов, а зараз пісня про Лондон. Наше бачення Лондон 2030. Прем'єр-міністр починає засідання українською мовою. Дорогі добродії, засідання парламенту розпочинається. Друзі, ми скрізь! Ми
по всьому світу! Ми окупанти! Ми всіх захопили! Нема країни, де нас нема! Тому що у нас є бачення. Любов закрила, ти хватаєш, ти полюєш ночі. Любов закрила, ти хватаєш, ти полюєш ночі. Ночі, ці ночі тями як ти. Тебе хвилюю телефони, фони, фони у сні. Тебе хвилюю телефони, фони, фони у сні. Тебе хвилюю телефони. Дешеві айті. Любов закрила, ти хватаєш, ти полюєш ночі. Любов закрила, ти хватаєш, ти полюєш ночі. Ночі, ці ночі темні, як ти. Я так полюю телефони, фони, фони усі. Я так полюю телефони. Я так полюю телефони. Фони! Лишені айті! Дуже просто! Ви hey! Співаєте! Зрозуміло! Hey! Готові? Готові? Любові мало! А ти не знала! Любові мало, а ти не знала. Любові мало, а ти не знала. Любові мало, ти не знала. А ну ручки, ручки, ручки. Берлін 2035. Засідання Рейхстагу закінчено. Вони ще не знають, з ким вони зв'язались просто. Уж якщо ми беремося за щось-небудь, то... Друзі, у когось з нас є сусід, друг, товариш, який має сам, але або знає, у кого була автівка під назвою Ланос. І цей Ланос працював в таксі. Якщо ви знаєте, бачили таку людину, підніміть, будь ласка, руку. Ліву, праву ногу, ліву ногу. Я бачу, ліс рук! Пісня присвячується колись національній автівці і людині, який на ній працює, таксист на Ланосі. Ваші оплески! We'll be right back.
Музика страшна сила, сказав то один чувак. Музиці є і перець і сіл. Я музичний маньяк. Музика має звучати, в неї немає кінця. Таксисти кращі діджеї, таксисти мої друзі. Файне паті, ладно з автопаті, ладно з автопаті. Файне паті, файне паті, ладно з автопаті, ладно з автопаті. Музика зліший наркотик, від неї страшний приход. Музика то як вишня на тортик, вона і вогонь і люд. Хтось любить котлети, а хтось бабу свою. Таксисти музичні атлети, таксисти качають музу всі разом. Файне паті, ладно з автопаті, ладно з автопаті. Ладно з автопаті. Музика має звучати, в неї немає кінця. Таксисти кращі діджеї, таксисти мої друзі. Алло, я не бачу машинку. Алло. А куди ви замовляли машинку? Я на Шевченко 13 замовляв. Виходьте без дзвіночка. Автомобіль вас чекає. Файне паті, ладно з автопаті, ладно з автопаті. Файне паті, файне паті. Ладно з автопаті. Файне паті, ладно з автопаті. Файне паті, файне паті. Ладно з автопаті. Проте! Everybody just dance! Yeah, yeah, yeah! Everybody! Enjoy! Блін, ви так класно співаєте. А можна з вами заспівати ще раз? Там дуже прості слова. Файне паті, ви. Ладно з авто. Ладно з авто паті. Файне паті. Ладно з авто паті. Тепер ви. Фа. Файне паті. Ладно. Файне паті. Ладно з автопаті. Ви. Файне. Ладно. Oh.
Приходи ніч, приходи час, та місяць знову кає нас. Я прокидаюсь, я встаю, міді могила маю. Я надіваю окуляри, над тисом знову темні хмари. Я знов сідаю в машину, тебе зайду моя. Hello, підкинеш? Я! Тебе до морга повезуть, але на ранок не знайдуть. Знайдуть прокушену сестру. Та на пікрові голов'я! І станеш ти таким, як всі. Дивіться скрізь на убрі. Я знов сідаю у машину. Підкинеш? Я тебе знайду, та вип'ю все. Червоне, що побіде ще. Тебе знайду, на ранці вже. Та буде пізно бати. Шефе, це круто! Хей! Хей! Хей, хей! Хей, хей! Оу-о! Хей, хей! Хей, хей! Хей, хей! Ау-у-у-є! Хей! Ау-у-є! Хлопці, не треба це співати. Ну а тепер легкотня, тепер легкотня. Ти собі. А тепер саме легке і поїхали далі. Саме легке. Готові? Пожалуйста, слабонервних, пожалуйста, удаліть від наших телеекранів, будь ласка. Ну, я бачу, слабонервних нема. Всі готові? Саме легеньке. Ну. Шеф-фест! Шеф-фест! Шеф-фест!
Ви красунчики, поплескайте собі! Друзі, а зараз хочу представити музикантів, які стоять на цій сцені, мають честь грати з ними, виступати. На барабанах уродженець Черкащини, місто Сміла, Вадим Зюбін! Подивіться, будь ласка, туди трохи дальній куточок. Найкрасивіша частинка нашої групи. Леся Сайчук! Гітара Вадим Запитом Льоша, дякую. Давайте поплескаємо нашому звукорежисеру. Наш менеджер Оленка Мівчуані. Вона за себе. Ваш покірний слуга Віталій Кириченко, АК-47. Друзі, це все називається номер 482. Дякую вам, що ви є. Дякую, що фесту. Дякую, що ви цінуєте українську музику. Hey, hello, красунчик, підкинеш? Достайду, а вип'ю все, червоне що тобі тече. Просте, опіряв сила, вигадати
мені тобі, що зможу разом трималися в житті. Для мене ти є все, для мене ти є все. Цінуйте нашу країну, захищайте її, любіть, друзі. Ми номер 472, це наші друзі, любимо вас. Для мене ти є все, для мене ти є все. Номер 482 зроблено в Україні. А можна з вами фотографію зробити разом? Будь ласка. Треба.
Дайте світло, будь ласка, на хороших людей. Будь ласка. З днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження! Вітаю, друзі! Ми ведемо нашу трансляцію під сценою фестивалю «Шефест». Щойно тут запалювали гурт номер 482, який подарували нашим відвідувачам просто море, океан надзвичайних емоцій. І тепер ми їх трішечки спіймали, щоб задати їм ваші запитання. Якщо ви хочете щось спитати у наших артистів, пишіть, будь ласка, ваші запитання в коментарях до трансляції, ми їх обов'язково озвучимо. Тож, пане Віталію, я вас вітаю з днем народження. Це було... З днем народження! Многоеліта. Ну і перше питання, звичайно, буде пов'язане з днем народження. Як воно святкувати? Не вдома, не в ресторані, а ось так от зі сцени, отак от з емоціями глядачів. Дуже кайфово. Я б ніколи не зміг запросити на свій день народження стільки гостей. А от завдяки шеф-фесту ми це зробили. Так так краще? Звичайно, так краще. А скажіть, будь ласка, ми тут на шеф-фесті, ми збираємося для того, щоб наголосити в черговий раз на культурних кодах, які нам несе постать Тараса Григоровича Шевченка, тобто і художника, і артиста, поета, звичайно. Для вас, яким саме маркером є постать Шевченка? Людина, яка перемогла систему, людина, яка завдяки своїм талантам і своєму прагненню перемогла цей світ і стала символом свободи. Ну, як на мене, ви теж своєрідно перемогли систему. Ви свого часу стали першим україномовним гуртом з Одеси, вірно? То як воно бути першим, як воно першим нести оці промені культури? Ну, не так, щоб важко, ні. Першим завжди бути цікаво просто. Воно того варте, оці випробовування, які воно дає, бути першим? Ну, це залежить від того, які ти ставиш перед собою цілі в житті і чого ти прагнеш. Взагалі, то рок-музиканти – це хлопчики, які не виросли, які вірять в чудо. Да, ні, в Святого Миколая це точно ми віримо, особливо Леся. Вона навіть створила новий культ Святого Миколая. Да, вона поставила вдома статую двохметрову Святого Миколая і поклоняється йому. Да. Да. Но... І причому вона літом його одягає в один одяг, а взимку в інший. Що я маю це прокоментувати? Ну, сьогодні такий веселий день, щасливий. Віталік дуже щасливий. Для музиканта найбільше щастя в свій день народження грати концерт, насправді. Це найбільше подарунок, вже я права. Тому він дуже щасливий, він ейфорії, і зараз він просто трошки вигадує. Немає в мене. Насправді, це статуя Джимі Хендрікса. Вот. І не двометрова. Ну, так, да, це правда. І не двометрова, а п'ятиметрова. Вот. Да. Ну, я просто живу в Хрущовці. Насправді, у мене, ну, типа, три поверхи, ну, без стелі, без потолка, і отак от у мене статуя Джимі Хендрікса у мене так стоїть, да. Біла борода. Друзі, у нас в гостях гурт, який має власного п'ятиметрового Джимі Хендрікса. У нас того Миколая, який водночас виконує обов'язки. Влітку він Джимі Хендрікс, а взимку він виконує обов'язки Святого Миколая. До того, що у нас гурт, який сюди до нас на шеф-фест, привіз власного Шевченка. Де ваш Шевченко?
А сьогодні Шевченка, роль Шевченка, як в театрі, да? Грає людина, яка створила культ Джимі Хендрікса, Вадим Карлюк. Ну, я, власне кажучи, ладно, тебе дивити, пропустимо. Сергій Шевченко в Карпатах відпочиває. Не привезли. Все. Ну і скажіть, будь ласка, Шевченко для вас актуальний сьогодні чи ні? Для мене, я особисто для мене, я хотів би, щоб теж колеги сказали, ну я можу коротенько. Для мене, як я вже казав, Шевченко ще це велика загадка. І я тільки зараз відкриваю для себе того Шевченка, який творив, який був людина, яка була не ідеальна людина, але в цій своїй неідеальності вона була геніальна тим, що йшла вперед, і в абсолютно не таких страшних умовах він перемагав цю систему, цей світ і був переможцем. Так, звісно. Ну так, да, я в принципі погоджуюся зі словами Віталіка. Да, це вот. Що я хотів сказати? Ну, в принципі, для мене образ Тараса Шевченка, він, в принципі, ну, не дивлячись на те, що в певних колах його особистість вважається, типа, сумнівною, от, але тим не менш. Для мене Шевченко це... Давай-давай, на шефесті. Ну, щось я таке в інтернеті, на Фейсбуці, в коментарях читав, що він, типа, алкашом був, от це от все. Так от, Леся у себе вдома створила статую. Другу статую. Да, Тарас, ну він не похожий на Шевченка, він похожий на Святого Миколая. Вот, я не договорив. Вот, тим не менш, ну, типа, всі ми не без гріха, не існує ідеальних абсолютно людей. Вот, я вважаю Тараса Шевченка одним з таких мастодонтів української культури, українського визвольного руху, який і нині триває, до речі. Вот, це, так би мовити, первоначальник. От, як в західній філософії це грецькі ребята, вот, так в українському культурному визвольному русі, в принципі, і в такому більш матеріальному, більш фізичному, більш подвіжному. Та подожіть, ну... Погоджуюся з Вадимом, тому що до Шевченка був ще Мазепа. Ну, да. Окей. Мазепа творив у полі політичному, Шевченко творив у полі культурному і у полі... Шевченко творив... І це не Мазепа, фест, це ще фест. Так, власне кажучи. Да, да. Я повернув. Вот. Ну, я все сказав. А я, користуючись нагодою, запрошую знімальну групу піти перевірити, хто там в мене ще там статуї є. Перевірити, наскільки Віталій адекватно нам розказує тут. Привіт, да? Добре, запрошую. За Шевченка скажу, що це геній, скажу коротко, геній, який пішов, всі вже все сказали, я просто підтверджую їх слова, геній, який пішов попереду свого часу, і тільки це все буде ще відкриватися, як будь-який геній, він, коли починає щось робити, його, ну, так мізерно сприймають, потім все більше, і це ще глибина, яка не відкрилась до кінця, вона буде ще поступово розкриватися. Дякую, Шефесту, що ви цьому сприяєте. Добрий день! До нас нарешті доєднався ще один учасник гурту. Ми говоримо про Шевченка, про його актуальність і сучасність. Тож, напевне, останнє запитання, що ж, наскільки для вас актуальна постать Тараса Григоровича? Ну, вона мені завжди для мене актуальна, окрім того, що це якби являється, так би мовити, не символом нашої країни, а ще 100 гривень кожен день бачу. Ну, 100 гривень – це просто без... Але що турбує, то що спочатку він все-таки був в шапці, а зараз він, ну, немає. Де шапка? Так от, у Андрія вдома.
Є 100 гривнів. В шапці чи без шапки? Ні, вже все. Це дуже важливе питання. 100 гривень в шапці? Ні, без шапці. Загубив ніч, розговоримо. Я надзвичайно рада вас вітати на фестивалі «Шефест». Знову вже тут не вперше, і я переконана, що це наша не остання зустріч, їх ще буде дуже і дуже багато. І єднаємо, я вам надзвичайно дякую за все, що ви робите, за те, що ви просуваєте український бренд 482, за те, що ви його підносите, розкручуєте, за творення українського рок-н-ролу. Спасибі величезне! Вітаю вас!